безмежно. Я вдячна всім, хто допоміг і сьогодні продовжують нам поставляти, доставляти експонати, якими ми будемо поповнювати свою колекцію і, звичайно, цю виставку. Наша локація присвячена мирному місту Маріуполь до 24 лютого. Тут зібрані фотографії знакових об'єктів для маріупольців. Це і будівлі, і об'єкти площі, і скульптури. Все, що символічно для них і також впізнавано для гостей Маріуполя. І, в принципі, ми з вами знаємо, що з перших днів Маріуполь просто атакували і різними всім цим можливо бомбардували. В цій залі є локації інсталяції з снарядів. Ці снаряди, вони не з Маріуполя, звичайно, але вони там також точно були. Всі ці уламки, залишки снарядів, ракет нам передали координаційний штаб волонтерів. Є тут і символічні інсталяції, символічні предмети для маріупольців. У нас є декілька експонатів, власне, з Маріуполя, це дитячі іграшки. Багато хто виїжджав з сім'ями, з дітками, оселялися в дніпровських наших шелтерах і їхали далі, і іграшки залишались. Так, спасибо.